Чечні і війна на Кавказі в цілому. Крик покинутої дружини. Коли повернешся? А у відповідь має бути вибір. Дружина або вівця. Війна або мир. Донецький академічний обласний драматичний театр міста Маріуполь презентує нову виставу під назвою «Приголомшена Тетяна». 19 травня актори провели генеральну репетицію. Лаша Бугадзе, відомий грузинський драматург, доцент Тбілісського університету, написав 30 мікроп'єс під час російсько-грузинської війни. П'єси дивні, це чорна комедія або це театр абсурда, і так можна трактувати. Тексти дуже дивні, треба було на ці тексти покласти свою історію, чим ми і займалися, починаючи з кінця березня. Завдяки мелодійності мови, пластичним рухам акторів та особливостям сценографії, вистава набула рис яскраво вираженої грузинської ідентичності. У той же час «Приголомшена Тетяна» має мультинаціональний характер, адже тема війни є актуальною повсякчас у всьому світі. Уривки є трагічні, є комедійні, трагікомедія. Ми показуємо в цій виставі, як змінюється психіка людей під час війни, які перебувають саме під там, де відбуваються бойові дії. Зокрема, у виставі йдеться про те, як війна впливає на жіночу долю, розповідає виконавиця головної ролі Олена Біла. Вона про війну, про абсурдність цього слова, яка відображається на долі жіночої долі. Як вона перемогла приголомшує мозок, ставитися до цього і є переоцінка цінності, є все ж таки головне, що треба цінувати це життя. За словами акторів, їм було доволі складно вживатися у свої ролі. Адже п'єса розповідає про жителів Кавказу, манери яких нам не притаманні. Але про пройдений шлях артисти не жаліють. Вона має навчити глядача, я думаю, бачити все навколо себе. Тобто не дивитись через якусь плівку на світ, а охоплювати абсолютно все. Вміти співчувати, вміти розуміти абсолютно різні ситуації. «Приголомшену Тетяну» можна буде подивитися в Ужгороді 27 травня у Закарпатському обласному музично-драматичному театрі імені братів Шерегіїв.